треба повністю прибрати все волосся, тому що заміжня жінка вже мала бути без волосся. Воно мало бути покрита голова. Тут зав'язується, наприклад, хвостик або заплітається у косу. Тут зав'язується просто один вузлик, потім опускається хвостик і гарно все тут вирівнюється, виправляється, щоб ззаду було видно весь візерунок хустки. А ці китиці хустки також гарно розправляються. У такий спосіб, розповідає колекціонерка старожитностей Тамара Яніна, українки зав'язували хустку після заміжжя. Можна було там ще різні викрутаси вив'язувати, але саме найперше і саме найпростіше – це ось такий спосіб. І він завжди личить будь-якій формі обличчя, тому цим він і гарний, і універсальний. Жінок у народний стрій Тамара Яніна вдягає в межах фотопроєкту «Спадщина хусткування». Його мета, розповідає одна з авторок Олена Ярошенко, – відродити українські традиції. Нас в мізках, знаєте, закладено, що якщо хустка, це бабуся. Але передивившись багато фотографій, ми бачили, що дійсно хусткування воно різне, і воно, як і вишиванка, показує, з якого регіону ця жінка, який її статус, які її статки. Про неї можна було багато сказати, побачивши, як вона захусткована. Для проєкту вже відзняли 14 жінок у Запоріжжі і обрали 20 у Хмельницькому. Такий формат символічний, каже співавторка проєкту Ірина Сторож. Олена з Запоріжжя, я з Хмельницького. Ми вирішили ще раз нагадати саме з нашим проєктом, що Схід і Захід разом, наша культура, вона неділима, вона єдина для всіх і для кожного, незалежно, де ми проживаємо. Одна з учасниць, уродженка Хмельниччини Людмила, яка розповіла, до повномасштабного вторгнення жила в Запорізькій області. Мурахи йшли по цілу тілу, тому що я ще ніколи не вдягала українські костюми, не дуже багато вишиванок, а вони всі в Енергодарі. То, що було лячно все це вивозити, навіть люди фотографії з вишиванками не взяли. Ну, Енергодар – це Україна. Олена Ярошенко говорить, як обирали учасниць проєкту. Жінки-волонтери, жінки-військові були в Запоріжжі, жінки-психологи, жінки якісь діячі. Да. Тому ми обирали, щоб це була ще якась позиція і якась історія за кожною з наших моделей. Зі слів авторки, над проєктом безоплатно працювала команда спеціалістів. Готує модель до зйомки візажистка Наталія Голубнича. Треба дуже натурально все. Раніше ж так жінки не фарбувалися. Звісно, треба все дуже нюдовське, таке натуральненьке, підчеркнути ніякі хайлайтери, що зараз в моді. Да? Українки дуже любили завжди прикрашатися. Є старі чорно-білі світлини, де видно, що в панянок просто прикраси на всі груди. Хмельничанці Ларисі залишилось пов'язати хустку. Такий образ ділиться приміряла вперше. Я в захваті, мені дуже подобається. Показати світлини разом із відео хусткування планують наступного місяця, зі слів авторок, не лише в Україні. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.